У Чернівцях вперше пройшов міжнародний кінофестиваль «Буковина». Цю непересічну подію ми обговоримо з її організатором, режисером Сергієм Скобоном. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю з успішним проведенням кінофестивалю. Ми маємо відео з відкриття цього заходу. Я пропоную його переглянути. У Чернівцях стартував міжнародний кінофестиваль «Буковина», який триватиме до 20 жовтня. В нашому місті покажуть найкращі світові кінострічки, а також проведуть творчі зустрічі та майстер-класи. У нас подалися більше тисячі фільмів, більше ніж з 50 країн світу. Проте кіногурмани за вікенд побачать не усі з них. Короткометражних, повнометражних і документальних фільмів у нас близько 30. Вони всі транслюються на трьох екранах. Додатково є четвертий екран – це Open Air на Кобилянській. На кінофестивалі все за графіком. Одразу після відкриття – творча зустріч з кінорежисером стрічки «З України до Голлівуду». Історія – це драматична оповідь, яка говорить про те, як ці люди, яким шляхом втрапили в цей кінематограф. А відтак і перегляд цього фільму. Досить високий рівень документалістики. І дуже цікава тема про успішних українців, які робили історію Голлівуду. За словами Артема Голосова, такі кінофестивалі дають можливість людям не лише безкоштовно переглянути сучасне українське кіно, але й закохатися у нього. Головне, щоб публіка побачила справжнє нове українське кіно. І це викликало неї бажання приходити на нові українські фільми, такі як «Захар Беркут», який зараз іде в кінотеатрі, такі як «Холодна кров» з Жаном Рено в головній ролі, який вчора тільки стартував в прокаті. Окрім показу кіно, організатори обіцяють майстер-класи, творчі зустрічі з відомими українськими кіноакторами. А на завершення у ЧНУ розгорнуть традиційну для кінофестивалів оскарівську червону доріжку, якою зможуть пройтися учасники заходу. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. От якраз у відео анонсується «Червона доріжка». Ця подія відбувалася вчора, вона пройшла дуже яскраво. Це, напевно, була родзинка кінофестивалю, так? Це така, знаєте, візитивка фестивалю, тому що фестиваль закінчується на третій день, а ехо повинно бути вже певний період часу. Розумієте, це ехо спрацьовує на той фестиваль, який буде йти наступного року. Це така технологія, яка потрібна для наступного фестивалю, другого міжнародного кінофестивалю «Буковина». Сергію, напевно, ви вже підбивали певні підсумки, так? У вас була ідея зробити в Чернівцях щось таке, чого ще не було, зробити яскраве шоу, так? Зробити потрібне місту та й взагалі Україні, так? Тому що ми говоримо про міжнародний кінофестиваль, так? Долучаються також і партнери з-за кордону. Опісля фестивалю ви подивилися, як він пройшов. Все сподобалося, що найбільше вразило глядачів, і, власне, чия підтримка була для вас важливою? Ви знаєте, любу роботу, яку ми виконуємо, завжди ми знаходимо в ній позитивні нюанси і негативні нюанси. І ті негативні нюанси, які ми собі взяли, зафіксували, ми намагаємося в майбутньому вже якимось чином коригувати. Так само і на нашому фестивалі. Були ті моменти, які ми порахували, що вони не окей. І ми взяли собі це для корекції. Були ті моменти, які спрацювали шикарно. І ми це взяли собі знову вже на фіксацію, для того, щоб ми їх могли більше розвивати. Фестиваль потрібен. Це культурна подія, в якій люди можуть подивитися гарне кіно, люди можуть гарно одягнутися і вийти на якийсь захід. Наш університет вартує багато чого. І ми були щиро раді показати ті гарні місця нашого міста іноземцям, які були учасниками нашого кінофестивалю. До речі, ми зараз робили екскурсію, невеличку екскурсію британському продюсеру, який мешкає в Лондоні, який, ви знаєте, архітектурно його важко здивувати. Але коли нам відкрили кабінети університету, коли нам показали ці церквушки, які нам розповіли кілька байок про університетське колишнє життя, він був такий вражений, каже, сюди потрібно ввести британців, сюди потрібно ввести туристів. Єдине, що дуже погана комунікація, як попасти в Чернівці, як в ці Чернівці потрапити. Дуже гарне місце, сподобалось. Дуже сподобалось місто групі з Азербайджану, полякам, білорусам. Ну, люди були, знаєте, такі піднесені.
Ми організовували фестиваль в центральній частині міста, і на це, ну, це на них вплинуло таким дуже позитивним от моментом. Я був, ну, вражений гарячими очами, які казав, вау, невже це Україна, невже це, ми нібито попали в якусь взагалі от іноземну країну, іноземне містечко, виглядає зовсім шикарно. Так, от, власне, до самої організації цього дійства ви долучилися, хтось вам допомагав? Нам допомагали партнери, ось. Нам допомагали і організаційно, технічно, фінансово, нам допомагали фізично. Я не очікував, що стільки людей відгукнеться, зробить такий, знаєте, позитивний такий респонс на нашу пропозицію. Я здивований був. І от після «Червоної доріжки» до мене підходила величезна кількість людей, пропонували допомогу в майбутньому фестивалі. Якщо ця пропозиція ще буде жива через рік, долучайтесь. Супер. Дуже багато людей підходило. Це здорово, це дуже круто. Давайте ми щось зробимо для наступного фестивалю. Давайте робити це разом. Я кажу, окей, у нас є ідея, як це зробити в іншому, більш такому, знаєте, цікавому форматі, розважальному форматі, більш такому, знаєте, шоу, форматі шоу. Кажу, давайте, у нас є ідея це зробити, приєднуйтесь. Чомусь мені так здається, що міська влада не допомогла нічим? На жаль, не було ніякої допомоги. Ми запрошували навіть представників влади, вони не з'явилися, проігнорували чомусь, я не знаю чому, ну так сталося. Ну нічого страшного. Ми зате маємо чудові 3 дні фестивалю, так, були, і ще такою яскравою подією, це була творча зустріч із родиною сумських, так? Оля та її чоловік розповідали про свій творчий шлях, але цікавим подарунком було те, що вони на завершення ще й заспівали разом, і дуже сильно і потужно. Ви знаєте, вони дали таку енергію. Люди для чого ходять в кіно, на концерти? Вони ходять за емоціями. У людей, по суті, в цей період час емоційний голод. І ось цей емоційний голод потрібно заповнити якимось емоціями ззовні. І ось коли вони потрапили на цю творчу зустріч, спочатку така була трошки напружена така ситуація. Не знали, напевно, чого чекати, так? Так, вони не очікували, який формат зустрічі, про що буде взагалі говоритися. Але потім вони настільки розкачали публіку, настільки розкачали аудиторію, люди піднялися, аплодували, не випускали, оточили їх коло. І після концерту я підходжу до Ольги Сумської, кажу, ви знаєте, кажу, ви видали таку порцію енергії, ви видали такий стовп енергії в залу, що люди настільки зарядилися цією енергією, що вони не хочуть розходитись. І дуже часто буває таке, що артист випускає цю енергію і залишається пустим, абсолютно. Каже, але у вас був фідбек, ви видали, а потім прийняли. Ви заряджені, і вони заряджені. Оце є творчий успіх, коли ви робите цей такий енергетичний обмін, коли люди виходять від вас щасливими. Ми хочемо бути щасливими хоча б на 5 хвилин, хоча б на день. І вдалося зробити глядачів щасливими на вечір. Чому саме на цих гостях ви зупинилися? Ну, вони мають безпосереднє відношення до кіно. Оля показувала кадри з її фільмів. Ось, була така, знаєте, дискусія з учасниками цієї зустрічі, про що цей фільм, хто пам'ятає кадри цього фільму, які пам'ятають нюанси. І така була жвава дискусія навкруг того, що таке кіно з Ольгою Сумською. Вона зробила, на мій погляд, немалий вклад в українське кіно. Ось, вона знімається постійно в українському кіно, і, по суті, це наш формат. Це наш формат. Довгий час бути на плаву – це не так легко. І в прекрасній формі, так? Вона ми бачили, як виглядає формі, Оля, вона так? В шикарній формі, при тому, що їй більше 30 років вже, мабуть. Ось, і вона в шикарній формі, вона енергична така, вона долає ці відстані Чернівці і Київ абсолютно на одному диханні. Після концерту вона сідає в потяг, приїздить, потім знову назад. І я запитую, наскільки у вас цей режим такий щільний. Він каже, я постійно в роз'їздах. Я постійно в роз'їздах, зустрічі, люди, каже, я без цього не можу. Мені потрібно бути в тонусі, живу цим.
кінофестиваль «Буковина» важливим також є для наших режисерів з Чернівців, так? Котрі тут працюють і знімають кіно. Так? Це певна тусінка, де вони можуть поспілкуватися між собою, де вони можуть зрозуміти, які там є тепер модні тенденції. Так? А по-друге, вони можуть зрозуміти, що це важливо, що є глядач, який зацікавлений дивитися хороше кіно. Ви знаєте, ми створюємо платформу, на якій люди можуть презентувати себе. Так. Можуть обмінюватися думками. І в кінобізнесі найважливішим є персональні знайомства. Коли ти персонально знайомий з певним колом людей, тобі набагато легше вирішувати питання. Коли тебе в телефонному довіднику є номер потрібних для прийняття рішень людей, твій процес рухається. І набагато важче це робити, коли ти не знаєш нікого, тобі немає контактів, і вирішувати ці питання край складно. Тому ми запрошували всіх зустрічатись з основними кіновиробниками України, закордонними кіновиробниками, з представниками Держкіно України, Румунії, Молдови. Ми зробили таку, знаєте, тристоронню зустріч, Держкіно трьох країн. Кажу, тому що ми такі, знаєте, така територія, яка межує з кількома країнами. Тому давайте ми на базі Чернівців, на базі кінофестивалю зробимо таку, знаєте, зустріч. Будемо говорити про спільний проєкт. І, до речі, ми зараз до нас приїхав зараз директор Держкіно Молдови, проговорить майбутні проєкти. Ми так вже класно. На наступний день маємо результат. Ми вже маємо результат. Тому це платформа для того, щоб ми залучали в Чернівці кіновиробників. Якщо ми залучаємо кіновиробників, тут відбувається кінопроцес, виробництво. Ми залучаємо таких гарних дівчат, як ви, на зйомки. Ми залучаємо операторів на зйомки, ми залучаємо персонал, масовку, груповку. Люди починають працювати, зніматися. Піде емоційний підйом у наших чернівчан, да, у наших мешканців. Вони, опа, щось нове, якісь нові події, ось, якісь нові фінансові надходження. Да? Ми вже оживили платформу. Після того, як фільм знятий, йде прокат фільму. Ми коли прокат, робили прокат нашої стрічки «Легенда Карабас» в Кореї, то після перегляду «Легенди в Кореї» до нас приїхали корейські туристи. Я вам відверто кажу, у нас були групи корейських туристів, які саме по тих місцях, де ми знімали фільм, робили піші тури. Клас. Про що ми говоримо? Про те, що якщо ми покажемо Чернівці на гально-українському кінопросторі, до нас почнуть їздити, тому що у нас є що подивитись, у нас є що показати. Ми повинні бути в тренді, ми повинні розвивати місто. Кожен тим, чим може це допомогти. Все. Платформа проста. Ми зробили платформу для всіх. Ані для мене, ані для нього, ані для неї, для всіх. Презентуйте себе, показуйте себе, знайомтесь, домовляйтеся, знімайте тут, працюйте тут. От така задача була. І це не є щось недосяжне? Ні? Абсолютно реальне. Абсолютно реальні речі. Реальні люди, які знімають, реальні люди, які працюють в цьому. Ну, куди вже реальніше, я не знаю, куди вже реальніше. Це ті люди, які знімали десятки фільмів, успішних фільмів. Це люди, які в постійному творчому пошуку нових облич. Тому що цікаві нові обличчя в кінематографі. Ось, і вони на ці зустрічі, я бачу, коли там знайомилися з учнями, до речі, нашої кіношколи, знайомилися, пропонували, запитували, чим ви займалися, де ви знімали, чого хочете, давайте спробуйте у нас. Ну, невеличкі, але вже якісь там ролі, вже якісь, знаєте, заділ. І це важливо. Для мене це дуже приємно, коли бачу, що люди знаходять спільні інтереси. Для мене це, знаєте, ну, результат, напевно, організації цього заходу. Трохи хочу з вами поговорити про українське кіно і про українських акторів. На зустрічі Ольга Сумська наголосила на тому, що от вона дублювала Анджеліну Джолі в новому її фільмі. І дивно для неї було те, що не написали в титрах, що саме вона її озвучувала. І чи ця ситуація є нормальною, і чи раніше так було? Мені здається, що раніше писали. Ви знаєте, можливо, це технічна така якась помилка, вийшла. Тому що процес формування титрів, процес монтажу, він доволі буває не зовсім адекватний. І у кіновиробників бувають терміни, коли вони повинні здати вже, і ці терміни можуть горіти. І я думаю, що це була технічна якась помилка, яку вони повинні були якимось чином відрегулювати. Так. Навряд чи там були якісь моменти амбіцій, тому що
Оля доволі адекватна жінка, вона знаходить з людьми спільну мову дуже, дуже легко. Угу. От, можливо, це технічна якась така ситуація. Угу. От я пригадую, що раніше я читала, і це є у фільмах, справді. Ні, скажу вам, як продюсер, ті люди, які були задіяні в наших зйомках, завжди ми всіх записуємо, такі, знаєте, є у нас невеличка така книга, куди ми записуємо тих, хто був, хоча б там заходив на знімальний майданчик, тому що це респект тій людині, це ну, фідбек до того, що ми поважаємо її присутність, допомогу і таке. Ну, от, можливо, технічно не було записано, її це образило. Оля Сумська, вона ж амбітна така, амбіційна. І... Угу. Зараз підвищився рівень українського кіно? Однозначно. Однозначно завдяки фінансуванню, завдяки тому, що культура українців, кінокультура українців росте. Ми зараз спілкувались з керівником Держкіно Молдови. Я його запитую, скажіть, будь ласка, скільки кінотеатрів в Молдові? Він каже, 4. Кажу, як так? Каже, 4 кінотеатри в Молдові. Я кажу, як таке може бути? Кажу, яка культура кінокультура взагалі? Каже, люди не ходять в кінотеатри. У них немає такої культури. Сходити в неділю з дітьми під попкорн. Ні. Та це жах просто. Так. Я кажу, наприклад, в Британії, де я був в кінотеатрах, або в Сполучених Штатах, там культура. Кожні вихідні, кожен вікенд всі йдуть в кіно. Подивитися якусь нову стрічку, якийсь, провести час, зустріти знайомих, ось, поїсти попкорн, тому що це єдиний такий вже фішка американського кіно – попкорн. І для них це вже, знаєте, якийсь певний такий період проведення часу. Для молдавської аудиторії це не працює. Ну, на країну 4 кінотеатри – це жахливо, напевно. Україна пішла круто вперед, відкриваються кінотеатри, українське кіно росте в якості. Угу. Країна, держава фінансує проекти. По фінансуванню... Зараз більше? Змінилося щось за роки, так? І не зовсім. Бюджет цього фінансування не змінився. Угу. Змінилась ситуація по розподіленню коштів серед кіновиробників. Це дуже такі скандальні теми. Ось. Але держава фінансує, надає можливість кіновиробникам розвиватися, презентувати свої фільми на міжнародних платформах. Це насправді це перспективно дуже. Подібних фестивалів, такі як «Нас» відбувся, я не знаю, чи в Україні є. Яніна Соколова каже, я була ведучою на Одеському кінофестивалі. Каже, ви недалеко від Одеського кінофестивалю, на тому моменті, який я зараз бачу, відійшли. Угу. Мені це дуже було приємно почути від неї, тому що вона була ведучою Одеського. Угу. Вона каже, що Одеський кінофестиваль – це один із найбільших кінотеатрів Східної Європи. Я був там доволі непоганий, і, до речі, кінофестиваль. Каже, ну ви недалеко від нього. Каже, якщо це перший рік, подивимося, що у вас буде на другий, на третій рік. Каже, мені дуже сподобалось її. Ви розумієте, Сергію, наш глядач хоче, щоб його постійно дивували. Я думаю, планувати вже наступний фестиваль ви почали вже від сьогодні. Вже зранку проснулися і почали планувати наступний кінофестиваль. Що така робота? Це ж треба подумати, так? Яку зірку сюди запросити, так? Як домовитися з нею? І, ви знаєте, і любий кінофестиваль – це присутність зірок, тому що зірки формують, да, от, цікавість так. Аудиторії до заходів. Так. Однозначно, зірки. Я хочу подякувати тим зіркам, які були у нас на кінофестивалі. Вони приїхали сюди не як на роботу, вони приїхали з поваги до нашого кінофестивалю. Вони приїхали підтримати кінофестиваль. Це не була робота, це було суто людські відносини. Справді? Так, це суто людські такі відносини. І ми щиро вдячні за те, що вони були тут. І ну, ми намагаємося зробити так, щоб їм не було соромно за себе. Угу. І наступний кінофестиваль зміг притягнути ще більшу кількість людей, які є лідерами суспільної думки, які лідерами фешн-стилю якогось. Угу. Тому що потрібні приклади, живі приклади, коли люди ну, бачать перед собою тих людей, до яких потрібно як мінімум йти. Угу. Ментально, фізично, в такому плані. А які зараз є найпопулярніші українські актори? От, можливо, є актори, яких би ви хотіли залучити до зйомок свого фільму? Хто для вас є взірцем, прикладом? Кого ви поважаєте? Ну, мені подобається і як актор, і як режисер Ахтем Сентеблаєв. Угу. Дуже глибока людина, насправді. Так, мені подобається і як актор, і як режисер.
Ось. І він, до речі, також повинен бути присутній на кінофестивалі. Він зробив відеозвернення, запрошував всіх на наш кінофестиваль. Але в зв'язку з тим, що у нього був такий щільний знімальний графік, він не зміг приїхати. Але мені було дуже приємно, коли він так щиро сказав: «Вау, я, але бачите, у мене такий світ». Ну, тобто він так дуже щиро це зробив, і це підкупило нас, що людина такого рівня, ну, так вона відверто так відповіла. Серед українських акторів з'являється нова абсолютна плеяда. На сьогоднішній день формується новий ринок зірок, однозначно, тому що переміни в політичній ситуації, да, переміни в кінопросторі формують і нові формування кінозірок, формуються нові обличчя. І це нормально, так? Так. Ну, от мені подобається актор Роман Луцький, це івано-франківський актор, який приймав участь в вже багатьох зйомках. Ось, він зараз доволі такий успішний, він, у нього щільний графік розписаний, постійні зйомки. І він вистрелив після фільму «Сторожова застава». Ага. Бо невідомий, про пам, і він вже зірка, до речі. Ось, тому, в цьому плані успішний проєкт може зробити з актора селебріті. Дуже багато таких прикладів, коли одна роль формувала зі звичайного актора, театру, кіно. Вже зірку. Ми з вами перед початком програми говорили, що, напевне, про плани не завжди добре говорити, вони мають властивість не завжди збуватися, так? А, це те, що я вас просив не говорити так про це. А, добре, я вас не буду питати про плани, я вас питаю, от який жанр кіно ви би хотіли відзняти? Мені чомусь подобаються історичні фільми. Я люблю історію. Правда, над ними важче працювати, тому що треба піднімати архіви, документи, правда, вивчати історію. Але вас саме таке цікавить кіно? Мене цікавить історичне кіно. І ми зараз працюємо в цьому плані з британською компанією. До речі, представники цієї компанії були зараз на кінофестивалі. Ми робили майстер-клас. Дуже цікаві майстер-класи. Як бачать зйомки британські, тому що британські продюсери, вони паралельно з американськими, голівудськими. Голівуд коштує дорого, а британці коштують набагато дешевше актори. Хоча і ті знімаються в спільних проєктах. Ось. І один із цих проєктів у нас йде спільно з британцями, тому що ця історія пов'язана з Полуботком. Гетьман Полуботко, козацький ватажок, який свого часу відвіз скарби Запорізької Січі в Британію. Ось, і це основано на таких нереальних подіях. Британцям дуже цікава ця історія. Ось, і британські локації, британські актори. І ми в цьому плані зараз ведемо переговори. Нас здивувало те, що їм сподобалася ця історія. Вони навіть під цю історію приїхали сюди. Ми проїздили, подивились локації, поспілкувалися з продюсерами також українцями. Тобто у нас вже в цьому плані йде співпраця. Угу. Я не можу вас на завершення нашої програми не спитати про рідне місто Чернівці і, власне, вашу любов до нього. Я говорю про той випадок, коли на розбитій дорозі в центрі міста, на вулиці Університетській, так, вони могли просто ще з товаришами споглядати руїни і взялися облаштовувати дорогу, так? І за це ви змушені були заплатити ще й штраф за свою ініціативу. Ви штраф мали заплатити, не влада, котра не ремонтує дороги. Ну, просто нонсенс. Абсурдна ситуація, звісно. Кожного разу, коли повертаюся з-за кордону додому, я дуже люблю Чернівці, я люблю Україну. І коли ти от на цій, знаєте, зміна картинки, коли ти постійно така різка, одразу після кордону. Коли ти постійно на одному місці, ти вже звикаєш до нюансів, ти вже звикаєш до кольорів, і воно тобі вже не так ріже око. А коли ти різко змінюєш картинку, і ти бачиш усі фарби, ти бачиш цю ситуацію, воно ріже око. Воно ріже око. І постійно на це дивитись спокійно не вистачає. Не вистачає нервів, не вистачає якоїсь терпіння. І буває такий момент, коли ти думаєш, ну скільки ти можеш проїхати повз цю яму, скільки ти можеш проїхати повз цю розбиту дорогу. А потім приймаєш, що треба це зробити самому, тому що ніхто це не зробить. Так, ну, так. Як мінімум, в тому районі, де я живу. Я не можу зробити все місто. Я хоча б в тому районі, де я живу,
в тому районі, де ходять мої діти, гуляють, де моя дружина з маленькою донькою прогуляється, хоча б там щось зроблю, знаєте. І я не намагався цього зробити якийсь, знаєте, піар чи піар. Щось, ні, так, я тихо, ми пішли, почали це робити тихо. От нас приїхала поліція, попередила, що це робити не можна. Ми сказали, добре, окей, ми звідти відійшли. Наступного дня ми продовжили, потім почалася історія з поліцією, штрафами, почалася історія з цим. От. Мені прикро за це. Мені зараз було прикро, коли я з нашими гостями виїжджали з центральної частини міста, проїхались по Кремлюка, це жах був. Мені так було соромно, жах був, розумієте? Я думаю, з чого я поїхав по цьому Кремлюка? Я везу британець, а він в шоці дивиться і каже, Сержі, it's real road? І кажу, yes, it's real road. Тому соромно місцями, дуже соромно і не знаю. Потрібно щось міняти, змінювати однозначно, тому я закликаю до перемін. Я хочу вам подякувати за цікаву розмову. Нагадаю, організатор міжнародного кінофестивалю «Буковина», режисер Сергій Скобун був гостем програми «Після новин». Дякую, що дивились. До зустрічі.